Музей природи, де виставлено зразки диких тварин та гербарій місцевих рослин, які занесені до Червоної книги або й взагалі вже не існують в українських Карпатах. З 2019 року функціонує у селі Сеневирська Поляна. Те, що спершу здається нам абсолютно недоречним, насправді має за собою благородну мету – познайомити своїх відвідувачів із тваринками та рослинами, які через браконьєрів та природні катаклізми зникають із наших лісів. Тому що у нас у 98-му році був дуже великий буревій в Закарпатській області. І під час цього буревію дуже багато звірів, які загинули. І для відновлення історії міські цього села згуртувалися, щоб вони просто не пропадали, і вирішили зробити якусь історію. Це було зроблено для того, щоб люди ставилися до нашої природної спадщини, ми цей музей назвали «Музей природної спадщини українських Карпат», щоб люди байливо ставилися до природної спадщини, яка в нас залишається. Тому що один із, тут я вам зараз покажу, один із тваринок, він уже вимер. От раніше от зубр, вони у Закарпатській області, вони водилися, зараз їх просто немає. Тваринки тут з'явились не випадково. Люди знають про цей музей давно, і коли знаходять померлих звірів, приносять сюди, щоб їм дали друге життя. Ту сову, люди, хто вже знає, принесли, от ціла група людей прийшла, може й 30 чоловік, вони просто йшли на Сеневір на автобусі, сова залетіла в автобус, і вона розбилася. От люди знали, що у нас є такий музей, і просто принесли нам її, подарували. Каже, відновіть її, нехай вона хоча б тут живе. От уже вона померла і так. Так само вчора жінка, от йшли, так були в мене в музеї, я розказав всю історію про музей, так само йшли, поверталися з Сеневера, от автомобіль збив лисичку на дорозі. Так само та жінка позвонила, сказала, чи не потрібно нам, сказали, що вони зроблять експонат і подарять нам так само музей. Таким людям, небайдужим, я щиро від усієї душі хочу подякувати, бо це є дійсно історія. Біля кожної тварини можна побачити історію про них, про їх життя та як і чому вони з'явились у цьому музеї. Всі тварини, які представлені у музеї, свого часу загинули або через природні катаклізми, або, що найжахливіше, через браконьєрів. Є люди, які так само проявляється інстинкт, які не бережуть нашу природу. І це зроблено для того, щоб людям показати, що щоб зберегли те, що ми маємо на даний момент. Також у музеї природи представлені і експонати унікальних рослин. Тут у нас є різний гербарій, який засушений, є різні лікувальні рослинки, які знаходяться в Закарпатській області, червонокнижні. Хтось, наприклад, приходить з відвідувачів цього музею і каже, я таку рослинку от бачив у себе в городі, а вона щось лікує, наприклад, чи серцево-судинне, чи ще якісь заболівання. Тому, щоб у майбутньому підростаюче покоління мало змогу побачити всіх цих звірів не лише в музеях, нам варто дбати про природу, не зривати унікальні рослини та не вбивати тварин заради забави. Нам варто залишатися людьми і дбати про те, що нас оточує.